8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Запасів газу і вугілля достатньо. В оселях українців буде тепло і непокоїтися через опалювальний сезон не варто. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський за підсумками вчорашнього засідання РНБО. Ситуація в секторі енергетики була однією з головних тем, які там обговорювали. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. Передумов, аби стверджувати це, достатньо. Газу у підземних сховищах України достатньо, запасів вугілля достатньо, на електростанціях і в портах вони перевищили вже 1 мільйон тонн. Щодня завдяки ритмічним поставкам, зокрема залізницею та морем, вони зростають. Одним словом, приводів для оптимізму достатньо. Панікувати через безпекову ситуацію навколо України також не слід. Ситуація контрольована, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він закликав громадян зберігати спокій, а ЗМІ знизити напруженість. Ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецька зброя. Минулої доби ворог атакував українські позиції неподалік Причепилівки на Луганщині. Наші бійці кажуть, тактика противника – поступово нарощувати активність обстрілів аж до заборонених калібрів. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів, з ручних протитанкових гранатометів, отакі, а потім вже під кінець обстрілу. 120 міни, і після того затишня було. Для надання допомоги Україні президент Польщі Анджей Дуда скликав бюро нацбезпеки. Польський лідер провів нараду з представниками уряду, де обговорили ескалацію ситуації з боку РФ вздовж українських кордонів і те, як допомогти Києву. Зокрема, йшлося про надання озброєння. Наразі щодо цього тривають дискусії. Насамкінець, під час засідання президенти, представники польського уряду наголосили на підтримці євроатлантичних прагнень України. США привели в підвищену готовність війська. 8,5 тисяч солдатів можуть бути в короткий термін відправлені до Європи. Їх перекинуть за наявності відповідного прохання НАТО або за інших непередбачуваних ситуацій, повідомив прес-секретар Міністерства оборони США Джон Кірбі. Однак наразі рішення про переміщення армійців не ухвалене. Напередодні видання The New York Times повідомляло, що Джо Байден розглядає можливість розміщення на сході Європи кількох тисяч американських військовослужбовців, а також кораблі та авіацію. Потрісканий фундамент і стеля, яка щомиті може впасти. У таких умовах фактично в аварійній будівлі навчаються діти на Рівненщині. Школу звели понад 60 років тому, і приміщення жодного разу не ремонтували капітально. Батьки з року в рік власним коштом латають стіни і просять владу побудувати новий навчальний заклад, але чиновники кажуть, зачекайте. Скільки саме, запитувала Сніжана Сидорук. Цю школу у селі Млинок звели більше як 60 років тому із залишків церкви, яку зруйнувала радянська влада. Стіни тонкі, все валилося, дуже було важко. Якщо сказати про цю школу, яка вона була, то толстохіччя. Тут це вже обили трошки. Не дай Боже зайти вам зверху на спортзал, провалитися. Понад 2 сотні дітей тісняться у старих пристосованих класах. Була в майстерня в приміщенні школи, ми перенесли їм приміщення школи, тому що нема де нам діти розміщати. Так само одного класу була учительська, переробили, зробили, там була колись столовенька, така невеличка, туди перемістили. Батьки нарікають, для дітей у цьому закладі жодних умов. Спортзала немає, він не утоплюється, стеля прогнута. Діти хочуть займатися фізкультурою, немає де. Води немає, ні прибиральницям, ні дітям, ні руки помити, ні напитися немає. Всередині приміщення немає ані їдальні, ані вбиральні. До них учням і вчителям у холод, дощ та мороз доводиться бігати через двір за сотню метрів. Повезло на дзвінок, ми йдемо, і вдіваємося і біжимо в їдальню. Далеко бігти? Ні, трошечки. Куди, покажи, ну, куди? Ось туди.
І педагоги, і батьки щороку старезне дерев'яне приміщення латають, як можуть. Там латка на латці, і підлога, і стеля, і стіни, все вже завалюється, усипається. Просідає, село зростає, дітей більшає, а школа гіршає. Що ця школа найгірша у громаді, визнають і місцеві чиновники. Вона на сьогоднішній день визнана в аварійному стані. Будемо розробляти проектно-кошторисну на нову школу. І не змозі будемо побудувати, розраховуємо на підтримку обласного бюджету. Та чиновники кажуть, поки що допомогти нічим. Цьогоріч планують добудувати лише ті, за які вже взялися минулі роки. Питання по селу Млинок, воно є дійсно актуальним, і ми планувати, якщо це стосується державної підтримки, не раніше 23-го року. Наступного року у Млинку школярів іще додасться, та де їх розмістити вже й не знають, як і того, скільки часу ще втримуються стіни аварійної будівлі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Українці мають змогу придбати ліки за ковідну тисячу. Програма єПідтримки на купівлю медикаментів запрацювала. Щоправда, скористатися нею можуть поки що лише люди старші за 60. Чи розібралися вони, як розрахуватися віртуальними грішми? Про перший день роботи послуги розповість Карина Вакарєва. Така опція від держави буде доступна лише пенсіонерам. Умов – декілька. Досягти 60-річного віку, а ще мати в дії зелений сертифікат та зареєструватися в програмі єПідтримка. Що так складно? Це треба доставати телефон, сидіти, подумати і все зробити. 1000 гривень для вакцинованих треба використати протягом 4 місяців від часу їх отримання. Інакше вони повернуться державі. Тож деякі кияни вирішили не зволікати. Близько 4-5 клієнтів вже було. Завідувачка аптеки каже, до ковідної тисячі пенсіонери ставляться відповідально. Вони приходять списком, вже підготовлені. Більшість пенсіонерів, з них троє, вже мали NFC на телефоні, тому розрахунок був просто Google Pay по терміналу. А перевірятиме віковий ценз банк. Це перевіряється автоматично. Тобто у кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку «Дія». І відповідним чином просто людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Проте декому сучасні технології не під силу. Та й не у кожного пенсіонера є смартфон. У мене звичайний телефон. Як я ньому? Я сюди «Дію» не введу. Сьогодні ходив, велика проблема її отримати. По телеку говорять одно, а на самом деле все по-другому. Очень сложно оформить. Тому уряд розглядає альтернативу без застосунку «Дія», щоб така допомога була доступна кожній літній людині. Ми просто будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. А поки що отримати допомогу від держави і витратити її на медичні препарати можуть лише люди зі смартфоном. Карина Вакарєва, Олена Логінова, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». До речі, ліки за ковідну тисячу невдовзі зможуть купувати не лише люди старші за 60. В уряді обіцяють розширити програму єПідтримка. І, зокрема, за словом прем'єр-міністра, медикаменти за вакцинальні гроші дозволять придбати людям з інвалідністю першої групи. Найпотужніший космічний телескоп досягнув пункту призначення. Апарат «Джеймс Веб» прибув на орбіту навколо Сонця на відстані понад 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Телескоп є орбітальною обсерваторією. Він здатен фіксувати інфрачервоне випромінювання найбільш віддалених від Землі галактик та зірок. Також «Джеймс» шукатиме і вивчатиме планетарні системи і ознаки існування життя на екзопланетах. Телескоп запустили ще у грудні з французької Гвіани. Перші дані очікують отримати через 4 місяці. Наступний випуск новин вийде о 9:00. Не пропустіть. До зустрічі.